Мукачево в жалобі. Сьогодні у соборі святих рівноапостольних Кирила та Мефодія відбувся чин похорону та прощання з полеглим на війні героєм Анатолієм Горським. Важким сумом наповнені сьогодні наші серця, коли бачимо сльози мами, сльози батька, сльози найдорожчих. В кожного з нас сьогодні є сльози на очах, попрощаємося з прекрасним хлопцем, з прекрасним воїном, нашим героєм Анатолієм. Горський Анатолій Анатолійович – гідний син свого народу. Народився 18 березня 1994 року. І таким молодим загинув, захищаючи батьківщину на передових рубежах. Ті, що робили добро, що віддавали своє серце, захищаючи найдорожчих, захищаючи рідну землю, вони будуть вічно жити біля Господа Бога. Чоловік був військовослужбовцем 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Життя молодшого сержанта обірвалося 10 грудня. Анатолій відважно захищав нашу батьківщину, захищав кожну матір, кожну дитину, кожну жінку. Захищав то найцінніше, що ми маємо від жорстокого ворога. Завжди життєрадісний, щедрий і готовий прийти на допомогу. Таким пам'ятатимуть пана Анатолія товариші. Світла і добра людина, надійний і вірний друг. Наш дорогий Анатолій буде тепер як ангел біля Господа заступатися за своїх рідних, а найголовніше за своїх дорогих побратимів, які нас захищають. Сотні мукачівців прийшли віддати шану воїну, який боровся з ворогом до останнього подиху. Ціною власного життя захищав свою батьківщину, не ховався за спинами інших та сміливо йшов у бій. Один воїн написав для себе дуже гарні слова, але вони є посланням і для нас. Він написав: «Боже, якщо був молодий, візьми мене до раю, був пеклі, я вже не був». Молимося за душі українських воїнів, які відійшли у вічність. Схиляємо голови перед кожним солдатом, який мужньо боронить батьківщину. Герої не вмирають.